Відлуння Олімпіади. В Івано-Франківську відзначили прикарпатських спортсменів, котрі у складі збірної України представляли державу на 31-х Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Без нагород, проте з досвідом боротьби за найціннішу в спорті відзнаку, повернулися вони додому. За крок від медалі зупинився в Бразилії борець у вільному стилі із Калуша Андрій Квятковський. Спортсмен каже, сподівався на срібло. До речі, це вже друга олімпіада в житті борця. Сьогодні ти можеш любого суперника виграти, завтра ти йому можеш програти. Я думаю, що можливо десь психологічно щось не вистачило. Не можна сказати, що впевненості не вистачило, але я ж дивлюся свою сутичку з суперниками, з якими боровся, і бачу, що вроді я, ну, так як боровся на ліцензійному турнірі, ще на деяких змаганнях, на Олімпіаді щось, все сталося не так. Щасливим 13-тим місцем задоволена важкоатлетка Вероніка Івасюк. Вона виступала у категорії до 58 кілограм. Тендітна 20-річна спортсменка запевняє, із наступної Олімпіади обов'язково привезе медаль. Так, звісно, відрізняються від цих змагань, до яких я виступала на Олімпійських іграх. Дуже відчувалася підтримка, психологічно, емоційно, дуже було все важко. Ну, я думаю, що мені... В принципі, вдалося на той момент, як я була готова. Я думаю, що виступ в мене вдалий. В Ріо у важкій атлетиці прикарпатські спортсмени були представлені вперше. Там стартували одразу дві дівчини. Щоправда, Тетяна Кіт так і не змогла позмагатися, зупинившись за крок від ліцензії. Президент обласної федерації Василь Козоріс каже, рівень підготовки треба збільшувати. І робити це слід не лише спортсменам. Я пропрацював в галузі фізичної культури спорту 25 років. Ну, чесно кажучи, на сьогоднішній день ми побачили найменше представництво наших спортсменів на літніх Олімпійських іграх. На сьогоднішній день заслужений тренер України Микола Чабан, тренер Вероніки Івасюк нашої Олімпійки, змушений клеїти диски, бо диски зараз гумові, зверху заліза гума, скотчем. Ну, це ж ненормально, ви розумієте, коли у нас всього одна штанга там жіноча. Четверта представниця Прикарпаття на Олімпіаді в Ріо – штовхальниця ядра Галина Облещук. Легкоатлетка скаржиться, на стадіоні їй не вистачало підтримки. Далася в знаки і перенесена нещодавно операція на коліні. Дуже задоволена, що могла побачити, з ким я буду боротися на протязі року, хто виріс в результатах, чого не вистачає. І зробили висновки. На Олімпійських іграх були дуже високо завишені білети і дуже мало людей прийшло. І мені чомусь, що Олімпіада, що чемпіонат світу, можна сказати, чуть гірше навіть було на Олімпіаді, тому що трибуни були пусті. І от не вистачало цього драйва, не вистачало цих емоцій, оплесків і криків. Спортивні функціонери називають причини, чому на цьогорічні ігри Україна відправила найменшу кількість учасників. Кажуть, потрібно міняти систему зверху. Необхідно максимально по державі модернізувати спортивні споруди, тому що спортивні споруди збудовані ще за часи Радянського Союзу, і в державі практично немає сучасних спортивних споруд. Галузь спорту розвивається дуже стрімко, постійно змінюються пріоритети. Це провал. Треба визнавати, це провал повністю міністерства і взагалі цієї вертикалі. У нас нічого не робиться для спорту. Просто зараз треба максимально розробити, я доручаю Свовчинецька 202-206, там, щоб то поле, ну, зробити, де і паралімпійці тренуються, треба там подумати, щоб зробити там дійсно такий спортивний центр. На Карпатській відкриємо там спортивні тренажери найближчим часом. І нам треба на ФОЦі теж подумати, що там ще їм можна посприяти, розвивати далі ту зону фізкультурно-оздоровчого комплексу. Прикарпатські олімпійці змагання в Ріо-де-Жанейро розцінюють як сходинку до наступних перемог і вже планують брати участь в Олімпіаді в Токіо. Тим часом їхні тренери дуже сподіваються, що влада розвиватиме спортивну інфраструктуру і згадуватиме про спортсменів не лише в Олімпійський рік. Оксана Семко, Андрій Шустикевич, новини на Вежі.